Так, як повідомляє Мінсоцполітики, зекономлені кошти на оплату газу, води або електроенергії можна використати за спожиті понад норму зазначені послуги у наступних місяцях. Наприклад, якщо у жовтні, а це не повний опалювальний місяць, родині була призначена субсидія в розмірі 550 гривень, обов'язковий платіж складав 820 гривень. Проте даний місяць сім'єю було спожито лише 13 кубометрів газу, відповідно за які вони оплатили у розмірі 92 гривні 26 копійок. Залишок невикористаної субсидії може бути використаний в наступні місяці. Або, наприклад, у листопаді місяці родині було призначено субсидію у розмірі 1000 гривень за соціальною нормою споживання 400 кубічних метрів газу. Фактично було використано 100 кубічних метрів. Залишок у розмірі 300 кубічних метрів можна використати у більш холодні місяці. При цьому надавач послуг зобов'язаний відобразити переплату у платіжках, зазначивши цю цифру зі знаком мінус. Слід звернути увагу, що якщо розмір фактично спожитих послуг менший за обов'язковий платіж, то родина повинна сплачувати виключно за фактично спожиті послуги. Так, наприклад, якщо обов'язковий платіж складає 200 гривень за певну послугу, а спожито цієї послуги на 120 гривень, то родина повинна сплатити 120 гривень. Сума субсидії, яка була надана державою громадянам, яка не була використана у минулі місяці, обов'язково повинна бути зарахована постачальником послуги в оплату послуг за наступні місяці. У випадку, якщо постачальник не здійснює такого зарахування, це є порушенням відповідної постанови Кабінету міністрів України, яка регулює порядок надання субсидій. В такому разі рекомендуємо вам письмово звернутися зі скаргою до постачальника послуги. Виклавши ваші претензії до постачальника письмово, даний лист необхідно направити рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Обов'язково необхідно долучити платіжний документ, де здійснено неправильне нарахування. Якщо після цих дій реакції з боку постачальника ніякої не буде, рекомендуємо вам звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування з метою долучення їх до вирішення даної проблеми.